Спортивний манеж майже готовий приймати дітей. Організатори вже встановили арку та розклали інвентар. До залу потрохи сходяться перші учасники змагань. Серед них і третьокласник Данило Підкружний. Хлопець – учасник міжшкільного турніру з футболу. Від естафети очікує позитивних вражень. Буду старатися, щоб наша команда побіділа. Від кожної школи виступає 10 учасників. Вік дітей – від 7 до 9 років. Організатори кажуть, діти цього віку вибрані не випадково. Мы выбрали тот сегмент деток, которые чаще всего сейчас по статистике не очень задействованы в спорте. Совсем маленькие детки с 3 лет задействованы в плавании и в гимнастике. Остальные дети в зависимости от родителей либо не занимаются, к сожалению, физкультурой и спортом, либо сидят в компьютерах. Змагання розпочинається з урочистої частини. Дорослі бажають дітям перемоги та гідної гри. Громада кожного міста для себе здоров'я і спортивного образу життя наших дітей, нашого майбутнього, повинна ставити в пріоритет. І сьогодні ми бачимо по морю улыбок дітей, а найголовніше по удовлетвореним лицам бабушек, дедушек, мам і пап, що цей вектор вибран правильно. Це може стати справді національним рухом, який залучить до себе десятки, можливо, сотні тисяч дітей. І знаючи нас, запоріжців, я впевнений, що запоріжця задніх пости не буде. А Запоріжжя буде в таких змаганнях, в таких рухах задавати тон по всій Україні. Після урочистостей учасники вишукувались для розминки. Після розминки частина учасників займає місця для вболівальників. Центр манежу запрошують 3 команди. Вони і розпочинають основні змагання. Наприкінці змагань на переможців чекають призи, грамоти та кубки, а також участь у всеукраїнському протистоянні. Воно відбудеться у травні наступного року. Катерина Філімонович, Олексій Чернявський, телеканал Z.